Знаний український артист Євген Філатов, відомий під сценічним ім'ям The Mannequin, відвідав Інтерпайп Сталь. Діджей працює над експериментальним треком, в основу якого будуть покладені інтершуми працюючого заводу. Робоча назва – «Пульс Інтерпайп». Композиція матиме відтінки дабстепу, реггі та драм-н-бейсу. Вот этот глубокий басовий фон, то есть если к нему хорошо прислушаться, то в нем можно услышать тональность, и в принципе это нота. Вот, которая сейчас играет. Я думаю, что в ходе экспериментов, возможно, я буду это использовать как басовую линию, то есть вот этот глубокий звук. Це перша спроба артиста поєднати мистецтво з індустрією. За його словами, невеличкі люди на фоні заводських роботів створюють враження єдиного промислового арт-об'єкта. Я би всецело сказав, що Interpipe Style это и есть один большой арт-объект. Прецедентов подобных я не встречал в своей жизни вообще ни разу, чтобы настолько такое серьезное производство было сделано со вкусом. Середній вік працівників на Interpipe Style – 31 рік. Завод поєднує в собі інноваційні технології та мистецтво Олафура Еліасона. Тож сучасна музика стане гармонійним доповненням союзу промисловості та культури нового заводу. У нас сучасний завод, який оформлений дуже сучасно, дуже приємно на ньому знаходитися, доставляє масу удовольствия працювати тут. Обозревать визуально все арт-проекты, которые здесь произведены. Я думаю, что теперь наш завод порадует не только глаз, но и слух. Если вы посмотрите, то даже та же Англия с Ливерпулем и Манчестером, где крупнейшие заводы, впоследствии стали крупнейшими культурными центрами. И группа Beatles, которая известна на весь мир, тоже оттуда. Вот. Я хочу верить в то, что индустрия, когда индустрия встречается с искусством, происходит отличное слияние, и вот тому наглядный пример. Уже за два тижні, 16 листопада, саунд-продюсер представить у Дніпропетровську свій музичний витвір, який може стати гімном Interpipe Style. Почти как металофон. Ярослав Мудрий, Олександр Довгань. Деталі.